На Житомирщині селяни борються за пасовища. Ми вже розповідали історію кількох сіл, де землі для випасання худоби перейшли у власність агрокомпанії. Люди скаржилися до різних інстанцій, щоб повернути втрачені гектари. Та за цей час фірма почала освоювати десяток нових. Про те, що в сусідніх селах розорюють громадські пасовища, жителі городківки знали. Та що випасати худобу буде ніде і їм не очікували. І це почалось на вихідні дні, з суботи на неділю. Значить, приїхали вранці вони і почали тут хазяювати. Ми їх просили, щоб вони це поле, значить, не брали. Щоб вони взяли з цієї сторони, там 10 гектарів. Селяни не розуміють, як так сталося, що земля тепер не їхня. Кажуть, документи на оформлення подавали. Набір, який треба було, ми завезли. Це було десь у 16-му році, в червні місяці. Пройшов час більше півроку, того, що там в Держгеокадастрі мінялися начальники. Ну, так складалося на ту пору. І нам відповіді ніякої не давали. Тепер виявилося, що агрофірма цю землю орендувала вже в нових власників. Ті люди, яким дали земельну ділянку по 2 гектари, вони вже віддали їм в оренду. І цей юрист сказав, що 12 чоловік там. У сусідніх Каменях та ж ситуація. Щоправда, тут ще лишилася земля для випасання. Люди побоюються, заберуть і цю, а сільський голова пояснює, клопотатися треба було раніше. 2011 року був заключений, не заключений, а був дозвіл наданий ще тодішнім сільською радою на тимчасове користування на срок 13 років. Цей термін збіг у 2014 році. Всім людям я об'явив, що земля з цього моменту не є вашою. І, пожалуйста, маєте право оформляти документи. Хто мене послухався, включився зразу, отримали. У районі кажуть, шансів повернути землі під пасовища в селян немає. Не встигли оформити, тож земля вже їм не належить. Так як не було даної земельної ділянки виділено під пасовища, сільська рада його не оформила так, як треба. Відповідно, далися учасникам АТО. От і все. А вже агрофірма викупила в даних громадян землю на підставі їхніх документів, що вони оформили цю землю. Та в законність таких масових угод селяни не вірять і здаватися не збираються. Уже звернулися до правоохоронних органів. Просять з'ясувати, як так сталося, що землю в них забрали просто з-під носа. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер».